Це дрон зі скидом, може нести як гранату, так і снаряд від РПГ. Колишній військовий, ветеран російсько-української війни, а тепер викладач професійного ліцею, 28-річний Семен Курило, у вільний від роботи час збирає дрони. Дуже багато підрозділів, їм требуються дрони, дрони камікадзе, також дрони зі скидом, дуже багато дронів треба, але, на жаль, мало людей можуть опанувати цю технологію. Передав їх на фронт, каже, понад 70, і потреба в них є постійно. Ця теперішня війна, вона, скажуть, війна дронів, чи правда це? Це війна людей, але дрони дуже нам допомагають. Семен Курило розповідає, у війську з 2017-го від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну, зокрема на Харківському напрямку. Був на посаді зв'язківця, начальника радіостанції. Ми ПВОшна часть були, ми прикривали піхоту, арту, все, що там було. У травні 2022 року, в день своєї ротації, розповідає Семен, потрапили під ворожий обстріл. Чи це був артобстріл, чи мінометний, я не знаю. Коли ми вже почали перебігати в укриття непосередньо, то так сталося, що нас трьох не встигли ми добіжати. Тоді, пригадує, один побратим загинув, інший, його кум, втратив ногу, як і сам Семен. Тяжко, дуже тяжко було зрозуміти, що вже на той час, поки я ще не був запротезований, що я не такий, як всі, що мені зараз тяжко передвигатися, мені треба коляска, мені треба допомога. Ветеран говорить, змушений був звільнитися з війська, бо тоді не було для нього відповідної посади. Адаптуватися до цивільного життя допомагала, каже, зокрема, підтримка рідних. Якщо людина настроїлась, що вона буде далі жити, буде далі працювати, і ще, що саме найважливіше, це підтримка рідних, тоді людина реалізує себе десь і буде допомагати. Зараз ветеран ходить на протезі. Отримав його, каже, в Україні безкоштовно, а побратим протезувався за кордоном. Такі, як видали там йому, в мене такі для купання. В нас, наприклад, видають протез для купання і протез для повсякденного життя. Я можу показати, в мене є режим, наприклад, я можу його крутити, режим ходьби. І режим їзди на велосипеді. Я перемикаю. Семен Курило працює майстром виробничого навчання у професійному ліцеї. Займайте такого 5-й, 4-й, 3-й стенд. Заступниця директора ліцею Тетяна Карпусюк каже, викладач став гарним наставником. Семен Сергійович – це чудова, в першу чергу, людина. І я дуже вдячна йому за те, що він зробив для нашої держави і що робить надалі. Також, щоб сказати, що строгий майстер, не скажу. Ми допоможемо, чим треба, йому допомагаємо, якщо потрібно. Підтримує нас, ми його підтримуємо. За словами викладача, перші місяці у навчальному закладі йому допомагали порадами колеги. Трошки страшно було. Одне діло, коли біля тебе солдати, сержанти, офіцери. Інше діло, коли це діти. Їм треба щось пояснити, щось показати. І не то, що щось, а правильно це все зробити, щоб вони зрозуміли. Семен Курило продовжує допомагати фронту, бо вірить у перемогу України. Я б хотів побачити, коли відкриваю карту, що та от права сторона теж під флагом нашої рідної України. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.